Серед білого дня, практично у самому центрі Києва, трьом молодим людям виламують руки та одягають на них кайданки кілька міцних чоловіків. Свідками саме таких подій стали небайдужі перехожі на вулиці Саксаганського. Дивіться, одягнули наручники. Покажіть документи. Оцей за мене гнався. Моїх друзів двох запакували, хлопця і дівчину. А за що вони? Не ясно, ми стояли біля Конституційного. Також хлопець додав, один з його нападників представився співробітником департаменту карного розшуку. Утім, чоловік так і залишив проігнорованими вимоги перехожих підтвердити це документом. І як тільки у справу втрутилися сторонні люди, нібито оперативники почали тікати. Поспішали настільки, що навіть кайданки лишили на руці затриманого ними хлопця. Тож перехожі викликали поліцію. Поліцію чекали, але приїхав автобус Беркута, верніше, спецпризначення. Вони, правда, показали посвідчення, але підійшли до цих хлопців, десь відвели в сторону, яких ми затримали, і щось їм сказали. Вони сказали, що це співробітники правоохоронних органів. А чого вони не представили? Вони зобов'язані представлятися. Ну, нам нічого не відповіли, а цих хлопців забрали з собою, запакували і увезли. Відеозапис з місця події потрапив у мережу. А завдяки його коментаторам та поширювачам з'ясувалося, що усю цю спецоперацію влаштували через те, що молоді люди світили у очі поліції лазером на мітингу, що проходив у той день під Конституційним судом України. Правозахисники і юристи відверто засумнівалися у законності дій правоохоронців. Утім, наголошують, що у випадках, коли перехожий стає свідком, на його думку, безпідставного та незаконного затримання, ні в якому разі не можна втручатися. Адже цілком можливо, що оцінка подій хибна, кажуть фахівці. Втручатися точно не потрібно, бо ви ніколи не знаєте, власне, наскільки там дії поліції законні чи незаконні, яка ситуація склалась і так далі. Ну, власне, фізично там заважати, да? Але з'ясувати, що відбувається, хто ці люди, безумовно, потрібно. І дії там конкретно тої людини, яка знімала відео, вони абсолютно максимально правильні. Єдине, що він, власне, ця людина не зафіксувала, як звати цих людей, ну, зрозуміло, вони і відмовились представлятися, там особливо не зафіксуєш. Ну і причину, власне, по якій саме там цих людей затримали. Ну, але найкраще, що можна зробити в цій ситуації, це відзняти все на відео, викласти там в мережу для того, щоб поліція якось відреагувала. Бо на такі речі поліція реагує, на публічність вона реагує. Якби не було б відео, якби це були просто слова, то взагалі б ми, напевно, і не спілкувалися б на цю тему сьогодні. Від нашої редакції ми надіслали в МВС та, зокрема, в поліцію Києва офіційний запит із питанням про доцільність та виправданість такої спецоперації у середмісті столиці. Утім, давати нам відповідь там не поспішають. Надіслали лише лист, в якому обіцяють її пошукати. Тож за роз'ясненнями щодо ситуації ми звернулися до експертів. Люди не були небезпечними, ну, тобто, принаймні, в нас немає про це інформації. У нас немає інформації, що вони були озброєні чи мали з собою якісь там інші травматичні речі. Тому дія, там, яка безпосередньо була здійснена, вона неправомірна і невиправдана, абсолютно ніяк. Як мали б діяти правоохоронці в даному випадку? Якщо людина не порушує закон, то, відповідно, ніяких питань немає до неї. Якщо вона порушує, то затримує, складайте протокол, передавайте протокол до суду. Ну, якби все просто. Чому цього не відбулося в цьому випадку, мені важко сказати. Мені здається, що поліцейські просто діяли за звичкою, от вони звикли так діяти, їм так зручно. Давайте ми вдягнемо кайданки, доставимо відділок, а потім поговоримо і розберемося. І от саме тут зачаїлась дилема – втручатися все ж чи ні, коли здається, що правоохоронці перевищують свої службові повноваження. Зокрема, мова про незаконні затримання та інші свавілля, які дозволяють собі співробітники поліції на вулицях міст і містечок України. А подібних інцидентів вистачає, підтверджують експерти. Але експерти вказують, що найбільш важливою суттєвим кроком, який дозволить поліпшити ситуацію, є те, що Треба змінити фактично відсутню систему ефективного розслідування, збору скарг та реагування на випадки незаконного насильства. Тобто ми не маємо сьогодні ані достовірних статистичних даних про те, скільки людей стають жертвами незаконного насильства. Тобто повинні спиратися або на дуже сумнівні дані офіційні. Насправді ж, незаконні затримання – це порушення права на свободу та особисту недоторканність, пояснюють експерти. І здебільшого це порушення відкриває дорогу іншим неправомірним діям, таким як неналежне поводження, порушення права на захист або ж втручання у приватне життя. Щоправда, водночас фахівці розуміють, не виправдовують, а просто розуміють таку поведінку правоохоронців. Пояснюють, їм самим не солодко живеться. От і результат. Права самих поліцейських система Міністерства внутрішніх справ дуже часто порушує. Багато поліцейських не отримують ані можливості відпочити на вихідних, не мають житла. Взагалі-то ніколи не отримують додаткову платню за понаднормову роботу. Тому це формує таку систему, коли, по-перше, вони не відчувають, що їх права захищені, і, звісно, права іншої людини для них не є ніякою цінністю. Звичайно, ми бачимо, що в тому, щоб поліпшити права людини, поліпшити дотримання прав людини при контакті з поліцією, по-перше, треба почати з того, що права самих поліцейських система не повинна нарушати. І це повинна бути робота, яка є і престижною, і цікавою для людей. Туди прийдуть люди, для яких права людини будуть дійсною цінністю. Втім, це ні в якому разі не може стати повноцінним виправданням для українських правоохоронців. Для них же подібні порушення – це звичайна та усталена практика, існування якої зумовлено цілою низкою причин, у тому числі слабким рівнем службової підготовки персоналу, неефективним контролем за дотриманням поліцейськими законів та відсутністю дієвого механізму розслідування їхніх незаконних дій. Незаконні ж затримання продовжують ставати додатковим підтвердженням того, що обіцяна гуманізація поліції так і не відбулася.